З вами Лілія Налягака. Час новин. 8 населених пунктів обстріляли окупанти протягом доби на Запоріжжі. По області завдано майже 500 ударів. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, привіт. Про які наслідки російських атак тобі відомо? Вітаю, Лілю. Зараз на Запоріжжі знову оголошена повітряна тривога, тож мені довелося переміститися до більш безпечного місця. І нещодавно повітряні сили Збройних сил України повідомляли, що на Запорізькою областю збито ворожий дрон-розвідник. Ну, а в цілому, щодо оперативної ситуації по області, то Пологівський і Васильівський райони перебували під обстрілами цієї доби. З авіації росіяни вдарили по Новоандріївці, а решту території обстрілювали артилерією та безпілотниками. Ударів зазнали Гуляйполе, Оріхів, Мала Токмачка, Малинівка, Приморська і прилеглі села. І у Пологівському районі внаслідок обстрілу постраждала 87-річна жінка. Вона отримала уламкове поранення, і медики ДСНС надали їй першу домедичну допомогу, а потім транспортували до лікарні. Також протягом доби надзвичайники виїжджали у Пологівський і Васильівський райони гасити пожежі, що спалахували після обстрілів. Таких займань зафіксовано 4 у різних населених пунктах. Горіли і житлові будинки, а також суха трава на відкритих територіях. І у Степногірську під час ліквідації займання у багатоповерхівці надзвичайники вивели на свіже повітря і одного із мешканців цього будинку. Чоловіка передали потім поліцейським, аби вони допомогли йому дістатися до медичного закладу, щоб перевірити свій стан здоров'я. Щодо ситуації на фронті, а саме на Оріхівському напрямку, як зазначає Генштаб, росіяни тричі намагалися атакувати наші підрозділи в районах Роботиного і Новоданилівки, але успіху ворожі наміри не мали. І також окупанти скинули 2 керовані авіабомби на Степногірськ. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. І я наголошую, що зараз у нас триває повітряна тривога, і закликаю запоріжців не нехтувати цими сигналами і дбати про свою безпеку. А зараз я передаю вам слово, Лілі. Дякую, колего, ти теж бережи себе. Про російські атаки на Запоріжжі наживо розповіла наша кореспондентка Інна Гогой. І у продовженні випуску нагадую про необхідність економити світло. Через російські обстріли в системі бракує енергії. Зараз на екрані з'явиться мапа споживання по регіонах на 18:30. У червоній зоні – Дніпропетровська, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Вінницька, Сумська, Харківська, Житомирська та Київська області. Там рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути усі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо користуватися енергозатратними приладами по черзі та не забувати про щадливість. Від початку доби на фронті відбулося 58 боєзіткнень. Як повідомляють у Генштабі, під постійним вогнем ворожої авіації перебуває Харківщина. Туди окупанти скинули 7 кабів. Цілили у райони Вовчанська, Липців, Борщової та Глибокого. Зафіксовано найбільше ворожих штурмів на Покровському напрямку. За сьогодні вже 23. Продовжуються бої поблизу Красногорівки, Георгіївки та Карлівки на Курахівському відтинку. На Торецькому ворог гатить біля Північного, Залізного та Нью-Йорка. На Краматорському – поблизу Андріївки. Про все докладно в нашому матеріалі. Вон, братан, 50 метрів, 50 метрів. Харківський напрямок. Ворог з кулемета стріляє по військових, які мають вивести з поля бою пораненого побратима. Ці кадри з камери бійця 3-ї штурмової. Росіяни не припиняють атак в районі Глибокого та Вовчанська. Під час цього зіткнення противник накрив наших хлопців мінометами, але вони встигли пірнути в зеленку. Давай, братан! Давай, давай, давай! Братан, по нас плотно 120! Дальше, дальше рух. Там окоп пацанів хороший. Наші захисники вступають в бій і не зупиняються, навіть дістаючи поранення. Окупанти були впевнені, що замаскували танк Т-90 в посадці, та не для пильних очей 101-ї бригади охорони Генштабу. Артилеристи бригади «Рубіж» Нацгвардії виявили та знищили ворожі гармати. Прикордонники-аеророзвідники підірвали пташками бронетранспортер та БМП.
В напрямку Лимана ворог збільшив кількість атак. Наші оборонці відбивали їх поблизу Стельмахівки, Греківки, Невського, у Серебрянському лісі та у Білогорівці. Зокрема, тут працює й окрема президентська бригада імені Хмельницького. Екіпаж «Бредлі» 47-ї окремої механізованої бригади косить посадку з ворожою піхотою на Покровському напрямку. Ця ділянка фронту залишається однією з найпекельніших. Окупанти сунуть півсотні разів на день. На відео злагоджена робота в тилу ворога, аеророзвідників «Фурії», екіпажу американської САУ «Паладін» та операторів FPV. Артилеристи відпрацювали по гарматах та потягачу, а завершив атаку ударний дрон. Українським зенітникам вдалося збити російський Су-25. Кадри показала 110-та бригада імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Літак падає, іде катапультування, ось розкривається парашут. Помножує зусилля ворог і на відтинку біля Торецька. Атакує залізний Нью-Йорк, бомбардує північ Деліївку. Тут його стримує, зокрема, й 32-га окрема механізована. Стримали російську колонну і таврійські десантники із 79-ї. Ворог пішов на штурм танками та БТРами з піхотою. На відео видно, як окупанти наближаються, але їх влучно атакували ударні дрони. Бійці спалили техніку і загарбників. Наші захисники продовжують відбивати атаки ворога на Краматорському відтинку. Росіяни штурмують біля Кліщівки та Калинівки, авіацію стирають Часів Яр. На цих кадрах російські бомбардувальники запускають теплові пастки. Оборону тут тримають воїни 24-ї ОМБР імені короля Данила. Зокрема, артилерісти розрахунку САУ «Гвоздика» показали, як б'ють в десятку по противнику. Продовжують росіяни гатити і по прифронтових містах. Курахове, Лиман, Торецьк. Ціла низка сіл, куди спрямовані авіаудари. Напередодні вбито 5, 7 дістали травми. Прилітає й у село Ставки. У 2022 році воно пережило російську окупацію. Багато будинків та земель так і залишились замінованими. У нас немає, навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок у будинку. Мало те, що розкрали все, ще й побили, і попалили там і дрова. Хазяйнували форкостан нас. Зараз бої точаться зовсім близько. Втім, в селі лишається майже 70 людей, які виживають завдяки власним городам, гуманітарній допомозі, білим янголам та з надією на наших бійців. З довірою Збройним силам України. Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини. У ці хвилини у Львові проводять перестаз за загиблою в п'ятницю Іриною Фаріон. На місці працює мій колега Роман Гаврилів. Він зі студією наживо. Романе, привіт. Отже, розкажи, скільки людей прийшли вшанувати пам'ять Вітаю. Професора? Вітаю, студія. Зараз саме в ці хвилини жителі і гості міста прийшли попрощатися із загиблою Іриною Фаріон. Тисячі небайдужих прийшли віддати шану професорці. Ось що вони кажуть. Ірина Дмитрівна – одна з небагатьох людей, яка постійно і давно стояла за незалежність нашої України, яка постійно боролася за чистоту і використання української мови, і тільки української мови у всіх сферах. Я прийшла віддати і провести в останню путь таку відому мовознавицю і, можна сказати, борець за нашу Україну, борець за нашу мову. Людей тут справді дуже багато. Міськради Тернополя і Івано-Франківська навіть організували доїзд людей, охочих попрощатися з філологом сюди до Львова. І окрім цього, донька Ірини Фаріон, Софія Самчишин, запропонувала перейменувати вулицю Масарика, на якій проживала і була вбита Ірина Фаріон, на честь, власне, неї. Також важливо зазначити, що перестаз буде тривати до 22-ї години. Жителі міста ще можуть прийти попрощатися із професоркою. Також вже завтра о 14-й годині почнеться похорон Ірини Фаріон. Її поховають на Личаківському кладовищі поруч з могилою Володимира Івасюка. Пошуки вбивці все ще тривають. Правоохоронці з'ясовують зараз усі деталі. Нагадаємо, мешканці будинку бачили підозрілого юнака, який майже 2 тижні проводив час в дворі
де дворі, де знаходиться будинок, де жила Ірина Фаріон, власне. І окрім цього, слідство зараз з'ясовує всі версії. Досі відбуваються пошуки вбивці. І окрім цього, голова комісії з питань транспорту Львівської міської ради закликає жителів, які мають автомобілі і в яких, можливо, працювали відеореєстратори, надати йому і правоохоронцям відео з камер в час вбивства Ірини Фаріон. Така інформація станом на зараз. Студія. Дякую, колего. З нами наживо був Роман Гаврилів. Він розповів, як проходить вшанування пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон. Це усі новини на цю мить. Наступні о 22:00, а просто зараз передаю слово Олександру Васильченку.